Твітоджилія, будівля замінована, і в ній знаходиться 6 заручників. У вас є рівно 3 хвилини, щоб усіх врятувати. В іншому випадку все взірветься. Підказка на столі. Ці фрази, ти не соромся, просто кохай. Я п'яна вдосталь твоїми куплетами. Люди такі, люди залежні, але ми цілком протилежні. Не вірю, як швидко ти забув про мене, знаєш, ні. Пролітає шалено, що ти мені хотів сказати, коли намагався спрягати. Я склала миттєво всі пазли в карти і в покер програла свої відчуття. Я більше не розглядаю світлину, де всю себе тобі віддала. Люди такі, забула все. Просто thank you.